уточнені дані щодо кількості загиблих у Туреччині та Сирії в результаті землетрусу. Нині офіційно відомо про понад 34 тисячі жертв. Землетрус, який стався у понеділок, виявився потужнішим за такий же 1939 році в турецькому Ерзіджані. Тоді загинули 33 тисячі людей. Нагадаю, 6 лютого серія потужних землетрусів вразила південь Туреччини та північ Сирії, а згодом відбулися сотні подальших поштовхів. Команди рятувальників досі шукають тих, хто вижив.